Давайте перед початком відео я вам поставлю доволі банальне запитання. Чи є ігри справжнім прикладом мистецтва? І відповідь не завжди є однозначною. Наприклад, це може бути гра, яка подарувала вирі емоції, або змогла змінити ваш світогляд. Мені одразу спадає на думку Transistors, історія про співачку у пошуках свого загубленого голосу, або всім відома The Last of Us. Оповідання про те, як батько знайшов давно загублену доньку. Найсильнішою стороною подібних ігр зазвичай є сильний наратив. Розробники проводять доволі довгу роботу, щоб сюжет грамотно імплементувати в геймплей. І це робить відеоігри унікальним видом мистецтва. Поки, наприклад, режисер кінострічки бере тебе за руку, проводить по сюжету від початку фільму до фінальних титрів, ви, як глядач, переживаєте сюжет як третя особа, яка просто зі сторони спостерігає за подіями фільму. А ігри це зовсім інше. Головне завдання, яке ставлять перед собою розробники наративно-якісного оповідання, це зробити так, щоб гравець відчував себе на місці головного героя або героїні. Першою особою цього оповідання є не протагоніст, а саме гравець. Якщо ми будемо далі порівнювати кіно та ігри, можна навести банальний приклад жанру хорору, який наразі на великих екранах переживає нелегкі часи, поки в ігровій індустрії багато представників цього жанру є хітами. А багато іменитих творців намагались випробувати свої сили в цьому жанрі. Наприклад, Коджима хотів, але, на жаль, через суперечку з видавцем не вийшло. Або студія Remedy, чия остання гра Alan Wake 2 є хорором, вже з традиційними для студії елементами психологічного трилеру. Сучасна команда розробників відеоігр має доволі різноманітний штат, починаючи від художників, геймдизайнерів, композиторів, а також закінчуючи творчими консультантами. На жаль, в сучасному суспільстві ігри ще не визнані повноцінною формою мистецтва. Для мас це скоріше спосіб приємно провести час, або банально відпочити. Багатько ігр можуть грати роль, так би мовити, таймкілерів, з яких можна наводити як приклад представників мобільного ринку, або ж сесійних шутерів, на кшталт Call of Duty. Але якщо з мобілками все зрозуміло, то у випадку сесійних ігор приклади можуть бути різними. Зазвичай ці ігри отримують стабільне розширення контенту, вони ж сезони. Сезони зазвичай можуть мати розширення наративу, лору, мають оновлений арт, приписуються нові персонажі, з'являється новий саундтрек. І це добре, але потім ти відкриваєш місцевий магазин і все стає на свої місця. Але проблема полягає в тому, що мистецтво і комерція завжди були поруч. Музиканти підписують контракти з лейблами, щоб лейбли робили цю музику відомою, а лейбли сам музикант заробляли на цьому. А великі кіностудії не дадуть гроші режисеру, якщо його минулі стрічки були фінансово провальні. З іграми схожа ситуація, але з урахуванням того, що геймдев – це молода галузь, вона монетизується трохи своєрідно. А монетизується вона тим, що геймери люблять ігри. Вони вважають, що інвестиція в улюблений шутер – це немарна трата грошей, бо ця гра може дарувати їм певні емоції, будь-то перемога в складному матчі, будь-то просто коли матчмейкінг звів гравця з кривими рандомами. Як ми з вами знаємо, сутність самого мистецтва – це створювати певні емоції. Тому я думаю, відповідь на питання, чи є ігри виду мистецтва, знаходиться на самій поверхні. Проза – це вид мистецтва. Кіно та гра акторів є видом мистецтва в загальному плані, також як і музика, малювання, графіка і так далі. Дехто вважає, що класичні ігри по типу шах – це вид мистецтва. Ігри використовують риші всього вищесказаного, щоб створити щось нове. Так чому ж відеоігри не є мистецтвом? Отже, основна роль мистецтва – це коли автор, використовуючи певні образи, виражає певну думку, яка несе за собою стимул вплинути на сприйняття світу аудиторії, для якої ці образи були створені. В нашому випадку автор – це розробник, аудиторія – це гравці. Давайте також згадаємо, що ігри можуть повчати, ігри можуть відволікати від кризи, котра може відбувати в житті певної людини. Ігри можуть підіймати складні теми, як, наприклад, Hellblade: Senua's Sacrifice, котра була створена невеличким підрозділом британської студії Ninja Theory при підтримці історика в галузі скандинавської міфології, а також професор Гарвардського університету. Ними було створено оповідання, яке за допомогою певних аудіовізуальних прийомів може запропонувати відчути те, як відчуває себе людина, яка через отриманий нею травматичний досвід страждає на певні психічні вади. Гра, в якій була піднята одна з найактуальніших, але одночасно з найбільш табуйованих тем нашого часу. This waking nightmare, where all dreams come true. You searched for control, a way to pull through. When you were in love,
You left him in tears to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Голоси не завжди були з нею. Все розпочалося ще до її народження. Галіна, мати Сено, здавна чула їх, але не вважала, що це якась хвороба. В ці часи психічні захворювання не досліджувались, особливо серед піктів. Замість цього вона вважала, що це добре, що це є дар. Голоси завжди з нею, вони завжди готові дати пораду. Але протилежної думки був батько Сеної, друїд на ім'я Зенбел. Він вважав, що це недуг – це прокляття, яке дратує богів піктів, а богів дратувати не варто. Отже, одного дня він просить місцевого ватажка віддати Галіну в жертву богам. Наступної ночі Галіну перед очами всього селища спалюють на багаття. Минали роки. Зенбел в надії заглушити голоси тримав дівчину біля себе і не дозволяв їй контактувати з зовнішнім світом, тримаючи під впливом жорсткого та аб'юзивного виховання. Час від часу він замикав її в ямі, намагаючись принизити дівчину, бо тільки так можливо перемогти темряву. Дівчині було заборонено спілкуватися із однолітками. Її дуже рідко відпускали з дому за травмами для експериментів Зенбела. Але одного разу, біля великого дерева, вона побачила хлопця, котрий в цей час тренувався з мечем в руках. Сено не могла перестати позирати на те, наскільки його рухи були плавні. Кожного разу, як вона поверталась до великого дерева, він завжди був тут. І одного разу вона викрала меч з майстерні біля батькової хати і почала повторювати ці рухи за хлопцем, спостерігаючи за ним із сусіднього пагорба. І це не могло не привернути його уваги до неї. What's your name? Senua. I haven't seen you before. I don't leave home much. Oh, Zinno's daughter. I have to go. Wait. Who taught you to fight like that? No one. No one. Well, I watched you, and You learnt all of that from watching me? You should become a warrior, you know. me? I'm Dillian. I'm here for the warrior trials. Just come and watch. And bring your sword. Після років знущань та принижень від Зенбела, життя Сени нарешті почало набувати сенсу. Побачення разом з Діліоном були регулярні. З кожним тренуванням Сено вивчала нові стійки, нові прийоми. Кожне побачення зближувало їх. І одного разу він вирішив зробити пропозицію Сено доєднатись до клану Діліона, де його батько якраз був місцевим ватажком кельтів. Сено, розуміючи, що нарешті в неї з'являється шанс покинути свого жорсткого батьку, і приймає пропозицію коханого. Йшли роки. Все було добре. Голосів чутно не було. Сено стала воїном в клані Діліона під командуванням батька Діліона. Одного дня люди в селищі почали недужати. На них спала чума, яка з собою забрала життя багатьох людей, включно батька Діліона. Сено почала карати себе за це. Невже батько був правий? Невже вона дійсно несе прокляття? Невже вона повинна була лишитись там, в тій ямі, де її постійно зачиняв Зенбел? Оплакуючи загиблих і батька Діліона, Сено вирішила на деякий час покинути селище і відправитись у мандри, у дикі землі. Під час свого паломництва Сено зустріла одного голодного і дуже переляканого чоловіка, котрий втік від карателів з півночі, і згодом доєднався до Сеної і мандрував разом з нею. Незнайомець виявився в минулому ірландським вченим, якого колись звали Фіндан. За цей час Фіндан розповів багато історій, в основному які стосувалися ірландського фольклору, а також історії про те, як він побував в Хелі, царство мертвих, де панує місцева богиня смерті Хел.
Коли настав час розлуки, він попередив її, що цими землями наразі мандрують загарбники з півночі, які залишають після себе кров та спалені села. І коли Сенуа повернулась додому, вона побачила жахливу картину. Ці варвари дістались раніше за неї. Вони пограбували і спалили кожен дім, вбили кожного чоловіка, жінку або дитину. Але найжахливіше це те, що вони зробили з її чоловіком. Загарбники вирішили принести його жертву Одіну, провівши найжорстокішу страту часів вікінгів – кривавий орел. Сенуа втратила усіх, кого вона знала, кого вона любила. Це момент, коли з'явились голоси. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. Тільки що ви прослухали експозицію гри Hellblade: Senua's Sacrifice. Ця оповідь була не тільки, щоб вести вас в курс передісторії сюжету гри, і не тільки, щоб познайомити вас з лором. Перш за все, історія Сенуа – яскравий приклад, через що може пройти людина, яка страждає подібними недугами на кшталт психозу. На самих початкових етапах розробники з Ninja Theory не планували робити гру, яка чіпляє тематику ментального здоров'я. Початковою метою творців з Ninja Theory було створити свою гру під своїм видавництвом. Не маючи жодних дедлайнів та маючи абсолютно необмежену творчу свободу, вони почали розглядати варіант зробити гру схожу на попередні ігри студії, на кшталт DMC Devil May Cry або Heavenly Sword, але з більш гнітючою атмосферою в історичному сеттінгу Північної Шотландії, території яких до прийняття християнства населяли кельтійські племена. Починаючи з 44-го року по 410 рік, левова частина Британських островів перебувала у складі Римської імперії. Римляни тоді змогли зайняти усю територію сучасної Англії, а також Вельсу, але далі на північ просунутися у них так і не вийшло, тому що вже на території Шотландії зустрічали суттєвий опір місцевих язичницьких кельтійських племен. З часом римлянам доводилось захищати вже свої землі від набігів місцевих племен, серед котрих були пікти. Пікти є найдавнішим народом, що колись населяли Шотландію. Вони залишили після себе невеликий спадок в історичних хроніках, але все ж таки кілька цікавих деталей таки відомо. Наприклад, що було незвичайно в ці часи, це престолонаслідування відбувалося саме через жіночу лінію, а також що в бій переважно саме жінки вели за собою воїнів місцевих кланів. Щоб захистити свої землі від нападів піктів, імператор Адріан був вимушений віддати наказ збудувати стіну заввишки в 3 метри, яка повинна простягнутися на відстань у 117 кілометрів через всю Велику Британію, від Волсенду на сході і до Боунес-он-Солвейт на заході. Споруда отримала назву Адріанів Вал, і по цей час є найвідомішою туристичною пам'яткою на території Північної Англії. Вона стала тією самою спорудою, котра повинна була захищати себе велику імперію від зграї розмальованих варварів. Саме найменування пікти вигадали теж римляни. Це з латинської мови можна перекласти як розфарбовані люди. Римські історики описували піктів як тубільців зі списами та щитами, чиї тіла були пофарбовані в колір індиго, який вони отримували від рослини вуат. Через ті малюнки вони розповідали історії свого життя, а також демонстрували свій статус, користуючись зображенням тварин і закручених візерунків, які часто покривали більшу частину їхнього тіла. Те, за допомогою чого ми можемо бути свідками мистецтва піктського малювання, це те, що вони також займалися різьбою на камінні. Саме ці каміння збереглися до сьогодення і можуть надавати попередню уяву, як вони прикрашали свої тіла. Вони були найнеординарнішими митцями. Вони могли намалювати вовка, лосося або ж орла на шматку каменю однією лінією і отримати гарний натуралістичний малюнок. Між Порт-Махомаком і Римом немає нічого настільки хорошого, як це. Навіть англосакси не займались різьбленням так, як це робили пікти. Лише після епохи відродження люди змогли зрозуміти, яких саме тварин характеризували цими малюнками пікти. Right, so this is where I do most of my story work. There's a lot of things going on in this room, and it would have been a very difficult thing to actually just sit down with a blank piece of paper and just start writing a story. It's only by visualizing everything in a physical space that it starts to
slowly make sense and coalesce. Це Тамім Антоніадис, один з головних ідеологів проєкту, і він же є головним сценаристом гри. Ninja Theory, саме він краще всіх знає історію Британії, і давно мав ідею зробити щось на тему кельтського і скандинавського фольклору. За 7 місяців до початку роботи над проєктом він випадково натрапив на статтю в інтернеті, яка розповідала про знайдений археологами клад. За допомогою цієї знахідки вчені змогли ідентифікувати, що британці, які проживали на землі, котра в цей час була захоплена Римською імперією, могли мати свою інтерпретацію богині Мінерви. Цей скарб складався з 26 предметів, включаючи золоті прикраси, срібну фігуру, а також витавні таблички зі срібного та золотого сплаву. Згодом ці знахідки були відправлені у Британський музей для подальшого дослідження. Там же дійшло до висновку, що скарби були спеціально закопані таким чином, щоб вони перебували у безпеці у випадку можливих набігів. Одна з ключових знахідок була доволі сильно пошкоджена. Порожниста срібна фігура заввишки 15 см, яка відображала жінку, чиє тіло було вкрито трепіруванням. Вона була вдягнена в повний зріст, але ліве плече було оголено, а ліва рука підтримувала складку тканини. Її волосся було розділені на маківці та зібрані в пучок на потилиці, але, на жаль, ерозія забрала більшу частину рук, ніг та обличчя. Серед більшості знайдених золотих прикрас та срібних бляшок можна було побачити ілюстрування, на яких була зображена схожа на цю срібну фігуру жінку. Було нескладно прийти до висновків, що кому б ці прикраси не належали, вони були створені як підношення, і скоріше за все ця жінка була тією, кому ці підношення були створені. З часом неподалік місця розкопок була знайдена основа цієї срібної фігури. Ця основа мала лише один напис – Сенуа. Можна стверджувати, що археологи зробили відкриття, бо до цих пір про неї відомо не було, і все, що залишалось робити вченим Британського музею, це висувати теорію. Вони вважали, що вона могла бути богинею води в цьому регіоні, де були знайдені прикраси. Можливо, вона керувала священним джерелом, або була річковою богинею. Як, наприклад, відомо на півдні Англії, колись одну з річок називали Сенуа. Але по сьогодення, окрім цих знахідок, про Сеною нічого не відомо, і ця таємниця зацікавила Антоніадиса. У нього з'явився прототип цікавої протагоністки, і він його продемонстрував вже художникам студії. Це той момент, коли в стінах Ninja Theory з'явився перший арт з головною героїнею майбутньої гри. Отже, тепер вже й художники мали на руках уявлення головної протагоністки гри. Але цього було явно недостатньо, щоб сформувати попередній погляд на арт-дизайн всього проєкту. Отже, команда художників вирішила відправитись у коротке відрядження. І вже на наступному тижні вони вирушили в Лондон, щоб відвідати Британський музей, де зберігалась найбільша колекція артефактів часів кельтів та вікінгів, включно з знахідками, де згадувалась Сенуа. Хоча художники Ninja Theory не ставили перед собою задачу повторювати те, як виглядав побут людей в ті часи, але ця відпустка змогла послужити джерелом натхнення не тільки через те, що вони візуально змогли ознайомитись з експонатами цього музею, а ще тому, що вони постійно обговорювали між собою те, чому вікінги користувались подібним видом орнаменту, або чому на їх предметах було викарбовано так багато золота. Поки команда, яка відповідала за арт-стиль проєкту, працювала над концептами, серед розробників почались вестись дискусії про те, з якої перспективи буде побудований ігролад проєкту. Heavenly Sword камера була закріплена за інтерактивним оператором. Це більш характерно для платформених ігор, або для деяких hack-and-slashів, на кшталт тієї самої Heavenly Sword. Або, наприклад, у попередника Hellblade DMC Devil May Cry розробники використовували Freeroom камеру, за допомогою чого гравець мав більше контролю на полі бою. Але щоб додати подібну перспективу в гру, студії довелось витратити на це 2 роки і підлаштовувати під нього весь геймдизайн проєкту, на що пішло багато ресурсів і часу. А на цей момент Ninja Theory не мали ні цього, ні іншого. Отже, після довгих роздумів консенсус був знайдений у тому, що в проєкті була перспектива саме від третьої особи, але камера повинна бути зафіксована за плечем головної героїні. Це був ідеальний варіант, щоб гравець мав потрібну свободу рухів, і щоб навколо цього можна було побудувати більш приземлений ігролад, який відповідав бюджетам Ninja Theory на цей час. Загалом, подібна перспектива характерна скоріше шутерам від третьої особи. Іграм, наприклад, Mass Effect або ж Gears of War, але ядро Hellblade було побудовано навколо механік ближнього бою, і ось цього в індустрії майже ще ніхто не робив. Нагадаю, що на дворі ще 2013 рік, а до God of War від Santa Monica ще далеко. Гельхейм – один з 9 світів, де панує Хела, богиня смерті, донька Локі та Ангербоди. Коли боги дізнали, звідки йде кровна лінія, вони були нажахані. Вони ненавиділи її мати, і ще більше ненавиділи її батька. Отже ж, коли вона була дитиною, Одін віддав наказ відправити її у вигнання в Хельхейм. І дав їй сили, хто помер від хвороб, старості, нестатків і самогубства. В усіх 9 світах Гель єдина, хто має владу воскрешати мертвих. Саме їй був принесено в жертву Діліон. Саме з нею повинно торгувати Сенуа. Гель – це світ Hellblade, це світ Сенуа, це її квест. В цьому полягає психоз Hellblade Senua's Sacrifice. Still, stay quiet. Hide.
gods can see into your mind. They will use this power to destroy whatever's left of him. They will never let him go. I'm not gonna let him rot here! You're the one rotting here. Leave me alone! You will die here. No! And all your suffering will have been for nothing. Dillion? Is that you? I'll find you, my love. I promise. Існує доволі розповсюджене упередження, що психоз є хворобою. Але це не так. Психоз – це в першу чергу сукупність симптомів, які впливають на розум. Це стан, коли людина може втрачати контакт з реальністю. Люди з психозом зазвичай відчувають марення, можуть мати хибні переконання. Наприклад, їм може здаватися, що хтось по телевізору надсилає спеціальні повідомлення. Люди з психозом можуть бачити галюцинації, можуть чути голоси, які говорять їм, що робити, або критикувати того, хто їх чує. Не існує єдиної причини психозу. Він може бути результатом складної комбінації генетичного ризику, відмінності у розвитку мозку, або ж під впливом стресових факторів або травми. Психоз може бути симптомом психічного захворювання, як шизофренія, біполярний розлад або важка депресія. Однак є приклади, коли людина може відчувати психоз і ніколи не мати діагноз шизофренія чи будь-які інші симптоми. And I spent a long time talking to a young man who described to me in great detail the experience that he'd had of being sent messages from television, film, and radio and newspapers, messages in verbal and visual and even telepathic forms that were highly critical of him, very unpleasant, very threatening. They even instructed him to harm himself with a knife. I was deeply disconcerted but also baffled by this, because here was a young man who was articulate, intelligent, insightful, and yet, though we seemed to inhabit the same world, the reality that he had was very, very different to my own. Не можна також виключати, що Сена, скоріше за все, генетично спадкувала хвороби від своєї матері. Можна також припустити, що це параноїдна шизофренія, форма хвороби, яка притаманна тим, що людина може тільки починати хворіти після 30-40 років. Вона може супроводжуватись візуальними галюцинаціями, слуховими галюцинаціями, а також порушенням сприйняття. Високі інтелектуальні здібності можуть сприймати захоплення, а також тривалому утриманню влади. Історичні факти можуть свідчити, що на параноїдну шизофренію могли страждати римські імператори Калігула та Нерон, а також диктатори Гітлер і Сталін. Зі Сталіним взагалі дуже цікава історія. Справа у тому, що Сталін з віком почав мати проблеми з неврологією та скаржився на оніміння рук і постійно консультувався із дійсним членом наукового товариства імені Шевченка Володимиром Бехтеревим. І після огляду Сталіна він йому поставив діагноз параноя і залишив інформацію конфіденційною. Через кілька днів лікар дивним чином отруївся консервами і помер. На жаль, треба констатувати, що психоз – це табуйована тематика, як в кінематографі, так і з іграми. Звичайно, можна пригадати художні кінострічки, які були присвячені тематиці ментального здоров'я. Наприклад, «Таксист» Мартіна Скорсезе або «Бійцівський клуб» Девіда Фінчера. Ми з вами бачили достатньо фільмів, присвячених безумцям. Але недостатньо прикладів, коли кінорежисери поринали внутрішній світ людини, котра має проблеми із ментальним здоров'ям. Цю тему ми вже піднімали на початку цього відео. Глядач є лише спостерігачем, а ось ігри більш імерсивні. Головне лише комфортніше влаштуватись перед екраном і вдягти наушники. І в Ninja Theory це добре розуміли. Проект взяв новий курс. Розробники почали ознайомлюватись з новим для себе медичними джерелами інформації стосовно психозу, а також переглядати в Ютубі відео, які намагаються візуалізовувати стан психозу. Open it. Has to open the box. This is entirely your fault. Don't eat it. Don't eat it. Poison. And you need some activities, especially when you're lazy and you sleep too much. Stop staring at me. Проєкту також потрібні були консультанти, які можуть допомогти більш начасно візуалізовувати різні типи і підтипи психологічних розладів в грі. Одним з тих, хто з перших дав згоду на допомогу проєкту, був професор здоров'я та неврології Кембриджського університету Пол Флетчер. Він почав консультувати розробників з тематики галюцинацій під час психозу, а також підключив на допомогу Британський коледж вилічування, в якому місцеві педагоги-лаборанти готові були ділитись своїм досвідом роботи з психічно хворими пацієнтами. Але, незважаючи на те, що в розробку гри були залучені досвідчені фахівці високого рівня,
Певні труднощі виникали. Так як розробникам було складно знайти єдине трактування психозу в грі. Проблема психозу – це те, що кожна хвора людина має унікальний досвід. Хтось серед хворих трактує психоз як психоз. Хтось казав, що це нероздільна реальність, для когось це норма буття. Отже, розробники вирішили сконцентруватись на таких наративних елементах психозу, як галюцинації, голоси, параноя, біполярний розлад, а також посттравматичний синдром. І найголовніше – самотність. На одній з консультацій професор Флетчер з власного досвіду розповів, що майже всі ментально хворі люди більше за всіх страждають на ізольованість. А отже, сильно стигматизовані. Він дав пораду зробити героїню, яку можна легко зрозуміти, щоб кожен міг відчути, в якій страшній ситуації вона опинилась, страх, який вона відчуває, а також її бажання вставати і йти далі. Ті елементи, які повинні стигматизувати головну героїню, повинні працювати на те, щоб звичайний гравець розумів її. Також розробники хотіли дослідити ідею об'єктивної реальності для всіх, хто спостерігає за нею. Можливо, вам знайоме те відчуття, що коли ви намагаєтесь чогось досягнути, не є ідеальним для вас, але воно вам дає відчуття сенсу життя. І ви не витратили свій час марно. Бертран Рассел це коментував: «Ми не шукаємо знань, ми шукаємо визначеність». Отже, цей момент можна трактувати те, що квест головної героїні в першу чергу має мету в тому, щоб Сенуа могла вчепитись в сенс свого буття. Подібний прийом повинен викликати певну емпатію гравця. Людський мозок влаштований так, що людина дуже сильно боїться невизначеності. Вам, напевно, була знайома ситуація, коли ви відчуваєте певну тривогу. Основна причина того, що ви скоріше за все боїтесь, що може чекати вас попереду. Ви боїтесь невизначеності. І цього боїться Сенуа. Давайте подивимось на противників, з якими вам треба битись. Головна героїня знала, що вікінги вбили всіх, включно з Діліаном. Але вона ніколи сама їх не бачила. Отже, в грі ми б'ємося з вікінгами, але не з тими, якими вони були насправді. Це просто те, як вона їх уявляє, на основі розповідей Друта та її страхів. Вікінги в її уяві великі, жахливі, я би сказав, чудовиська, які мають олені роги на голові. Що насправді цікаво, бо в кельтійській міфології олень – це посередник між світом живих або світом мертвих. Бо, наприклад, давайте візьмемо одного з босів гри. На початкових етапах гри героїні треба відкрити велику браму, яка веде на помост, який в свою чергу веде до Гели. Щоб відкрити її, героїні треба перемогти двох босів. Перший – це Сурт, з яким все більш-менш зрозуміло, а ось другий – це бог ілюзій та омани. І тут чомусь він Валравен. Хоча всі ми знаємо, що бог оману – це Локі. Чому так вийшло? Валравен – це в першу чергу персонаж датського фольклору, який є вороном, з'ївши залишки короля, який помер на полі бою. Після чого Валравен отримав надлюдські здібності. В тому числі він міг перетворюватись на того самого короля. Це, скажімо так, не зовсім схоже на те, що ми бачимо в грі. Сенуа на основі почутих історій вигадала нового бога, якого ніколи не існувало. І це яскравий приклад, як була інтерпретована в гру об'єктивна реальність. Люди, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, живуть по відчуттях постійного квесту. Їм потрібно постійно шукати для себе якийсь МакГаффін або навідуватись певні місця, які вони хочуть побачити. В них є мета, яку вони повинні досягти. Якщо вони це зроблять, вони звільнять себе від того болю, який з'їдає їх зсередини. Та сама ситуація відбувається з Сенуа. Вона відправляється в невідомі для неї землі, де вона вважає знаходиться пристаніще Гели. Вона готова переплисти моря, пройти через вогонь та багнюку. Впертість? Так. Впертість також, звичайно, характерна для людей, які страждають на психоз. Також після консультації у Флетчера розробники змогли вигадати нову механіку. Річ у тому, що люди, які страждають на психоз, можуть мати дуже добру і візуальну пам'ять. Її ще називають ейдетикою. Люди, які мають здатності на ейдетизм, можуть відтворювати у себе в голові спогади, зображення, звуки, пригадувати тактильні відчуття від деяких предметів. Отже, ейдетизм в Hellblade – це окрема механіка, навколо якої розробники змогли побудувати багато наративних та геймплейних елементів. Наприклад, сюжет Hellblade в більшості подається через спогади головної героїні. Або можна звернути увагу на колекційні предмети. Розробники зовсім не хотіли додавати традиційні нудні колектиблси в гру. На кшталт пір'їв з Assassin's Creed, на які б витрачали час тільки фанати ачівментів. Команда пішла іншим шляхом. Колекційні предмети в Hellblade – це камні, на яких викарбовані руни. І коли головна героїня фокусує свою увагу на ці руни, вона пригадує розповіді Друта про легенди вікінгів. Таким чином, гра розповідає вам свій лор. Tell me your stories again. The runes seal the gates to hell. Focus your inner eye.
And you too will see what's hidden in plain sight. Або ще, наприклад, в грі є доволі багато головоломок, де головна героїня може запам'ятовувати певні візерунки і візуалізовувати їх, щоб відкрити для себе шлях далі. І ось так ейдетизм став Hellblade окремою механікою. Велика частка людей, які мають проблеми з психічним захворюванням, як шизофренія, страждають на слухові галюцинації. І дуже часто вони виникають у вигляді голосів, які вони чують в голові. В історичний період люди могли до цього відноситись по-різному. Іноді вважалось, що якщо людина чує чиїсь голоси, поки інші їх не чують, ця людина обдарована пророчими здібностями. А іноді вважалось, що ця людина може бути проклята і небезпечною для оточуючих. Як, наприклад, з матір'ю Сенуа Галіною. Сьогодні голоса в голові вважаються нервовим розладом, який необхідно піддавати терміновому лікуванню, якщо це можливо. Голоса в голові зазвичай ділять на 3 типи. Перший – це коментуючий тип. Вважається нешкідливим, як для хворого, так і для оточуючих. Зазвичай вони коментують події, що відбуваються із хворим, і можуть засуджувати за певні дії, або навпаки підтримувати, що може впливати на поведінку хворого. Другий тип – загрозливий, коли голоси можуть доводити людину до більш депресивного стану, що вже може бути небезпечним для життя хворого. І третій тип – це імперативний, напевно найбільш небезпечний серед 3 типів, який відрізняється тим, що голоси можуть віддавати накази хворому. Звичайно, це може бути нешкідливі накази, наприклад, замов їжу, або подзвони батькам, а іноді вони можуть спонукати до вчинення тяжкого злочину. Кожен голос в голові Сенуа має різний характер, і багато з них засновані на людях, яких вона знала. Наприклад, голос, який Сенуа запам'ятала від свого аб'юзивного батька Зінбела. Це низький, пронизуючий голос, який дійсно дає зрозуміти те, яким монстром Сенуа вважала свого батька. Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it. Get up. Get up. Get up and fight. Або, наприклад, Фурії. Кілька жіночих голосів, які постійно коментують дії головної героїні, а іноді навіть допомагають їй, даючи поради під час бою. І тут все ж таки постала ще одна проблема. При звичайній обробці звуку через софт майже неможливо передати справді якісний бінауральний ефект. Щоб здавалося, що так, голос звучить в тебе в голові. І цю проблему треба було вирішувати купівлею нового обладнання. А саме спеціальних бінауральних мікрофонів, які симулюють людську голову та мають конфігурацію 2 людських вух. В кожне вухо вбудовані мікрофонні капсули, що служать тому, що бінауральні мікрофони симулюють те, що чує людське вухо. Вхідні звукові хвилі змінюються вушною раковини мікрофона, так само, як роблять людські вуха. І наш мозок сприймає ці зміни як орієнтири, які дозволяють нам визначити точні місця будь-якого звуку. Під час прослуховування бінауральних записів за допомогою навушників результатом є природний тривимірний звук, який дає слухачеві відчуття перебування в просторі, де було записано аудіо. 8 серпня 2017 року Hellblade побачив світ. І це був успіх. В перші місяці кількість проданих копій сягнула за 500 000, замість очікуваних 250 тисяч копій. А на Metacritic гра отримала 83 бали на ПК. А подальший порт на Xbox отримав аж 88. Steam гра має 90% схвальних відгуків. Але це було не найголовнішим. По-перше, гра отримала схвальний фідбек від науковців та людей, які страждають на психоз. Було досталь відгуків, автори яких писали, що мають знайомих з вадами ментального здоров'я. І ця гра допомогла зрозуміти і прийняти цих людей. По-друге, Ninja Theory змогли показати всій індустрії, що інді-проект якості AAA-продукту можливий. Так, розробникам доводилось оптимізовувати виробництво, і поки більша частина студії працювала над майбутнім Bleeding Edge, над Hellblade працювала команда лише з 20 людей. Поки сеанси в студіях мокапу проводились за години і за допомогою знайомих з індустрії. Де й взагалі Hellblade розпочав після себе хвилю AAA інді-проєктів на кшталт ігор Remedy та Kojima, які роблять AAA-проєкти при тому, що вони не належать жодній компанії. Я вам обіцяю, з часом ми будемо чути нові ім'я, та індустрія лише з цього виграє. Але з того моменту, як написав цей сценарій, сталося кілька тривожних подій. На сьогоднішній день Ninja Theory є частиною Xbox Game Studios, і спочатку, як воно постійно буває, коли студію поглинає великий видавець, все йде непогано.
Але за останній час з Xbox відбулося ряд доволі неприємних подій. По-перше, продажі Xbox Series дуже сильно просідають, а кількість підписок на Game Pass хоч і росте, але не виправдовують очікування Microsoft. По-друге, Microsoft нарешті поглинула Actibliz. Але як воно виявилось, коли ти поглинаєш компанію, котра більше, ніж всі ігрові підрозділи Xbox, доводиться за це платити. Є ризик, що Xbox може стати новим Embracer, і компанія обирає новий для себе вектор – мультиплатформеність. Що може свідчити, що Xbox банально, крім продажів консолей, не може заробити і на іграх теж. І існує ризик, що майбутні проекти від Xbox не будуть отримувати потрібні бюджети. І це при умовах, що їх веде корпорація, котра має капіталізацію в $3 трильйони. З чого виходить, що Microsoft вбиває студію. Нещодавно були доволі тривожні звістки, що Xbox закрила 4 студії. Серед них Arkane Austin, автори Prey, а також Tango Gameworks, котру ви можете знати по таких іграх, як The Evil Within 1 та 2. І, звичайно, минулорічний хіт Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush – це взагалі справжній приклад байдужості видавця до свого насправді дуже класного продукту. Дивіться, гра не мала жодного піару, нуль маркетингу. Вони її анонсували на презентації, а потім випустили. Гра всім сподобалась, отримали високі оцінки, нагороди, і ось хід, котрим може пишатись ваша платформа і ваші фанати. Що робить Microsoft? Випускає гру на PlayStation та закриває студію. Це той самий видавець, котрий кілька років тому вважався рятівником індустрії. І мені, чесно, дуже боязно за наступний Hellblade, котрий вийде вже ось-ось. Якщо ви додивились це відео до кінця, до цього моменту, я вам дуже вдячний. Але попрошу одну річ – купіть новий Hellblade. Не використовуйте Game Pass, підтримайте розробників, бо може статись так, що Сатья Наделла та Філ Спенсер відправлять на кладовище індустрії, окрім Lionhead та Tango Gameworks, ще одну талановиту студію.